very active in the debate. Це означає, що у вас є всього 8 студентів, які беруть активну участь у дебатах. So if you have 30 students in the class, what do you do with the others? Таким чином, якщо у вас є 30 студентів в аудиторії, що вам робити з іншими? Of course, you can engage them in the preparation of argumentation prior to the debate. Звичайно, ви їх можете залучити до підготовки аргументів до початку дебатів. You can also ask them to write a summary of the debate after the debate, so Ви that також- they know they have to participate, they have to be present and conscious during the debate. Для того, щоб забезпечити їхню увагу та активну участь, ви також можете запропонувати їм написати за підсумком цих дебатів коротенький звіт. And of course, if there is only 30 students in the class, you can have 5 or 6 debates and engage everyone in the debating process. Також ви можете провести 5 чи 6 дебатів для того, щоб по черзі залучити всіх студентів і забезпечити їхню активну участь у дебатах. Also, for the Oxford debate to be successful, the role of the audience is very important. Для того, щоб забезпечити успішне проведення дебатів, дуже важлива роль кожного з його учасників. I'm going to talk about it in detail in a moment, but it's the audience who decides who wins the debate. Я через декілька хвилин більш детально на цьому зупинюся, але слід зазначити важливу умову, що переможця у дебатах визначає аудиторія. So if the students realize that this is equally important role in the decision process, Oxford debate leads to a decision, then they become also engaged in the debate, even if they are not speaking themselves. Якщо студенти переконаються в тому, що їм відведена роль прийняття рішень щодо участі дебатів, то це стимулює їх до активної участі. Of course, in such a case, you can grade only the students, the 8 students who are in the teams, not the audience. Звичайно, що у цьому випадку ви зможете виставити оцінки тільки 8 студентів, а не всім учасникам присутнім в аудиторії. But I hope after our last meeting, you already know that I think that grading is overrated. Але за підсумками нашої минулої зустрічі ви вже зрозуміли, що градація оцінок, вона дещо завишена. So if you are sure that your students are engaged in your subject, grading them becomes secondary. І таким чином, якщо ви впевнені, що ваші студенти тісно спілкуються, взаємопов'язані, залучені у ваш предмет, то питання оцінок, воно є вторинним. Of course, we have the university system which requires us to grade the students. So you have to find a way, a shortcut to give them some grades, and you still have to be just. Звичайно ж, ми нікуди не дінемось від університетської системи оцінювання, яка вимагає від нас проставлення оцінок. Але ми все ж таки намагаємося переконати та залучити студентів для виставлення справедливих оцінок. So if you tell the students what are the bases for grading them, and if you tell them that the highest grade
is given to the students who are most engaged in the project, in the subject, then your grades will be just. І якщо ви спитаєте студентів і поясните їм умову, що за основу відлікування, від оцінювання взяти те, що найвищу оцінку отримує ті студентів, які будуть брати більш активну участь в обговоренні, тоді ви досягнете своєї мети. Of course, you might have a problem with the university authorities if you give all your students the highest grades. Звичайно, у вас можуть виникнути питання з адміністрацією університету, якщо ви усім студентам поставите вищі оцінки. Because obviously they are not equal. Тому що, зрозуміло, вони не можуть бути всі рівними. They have equal access to the university, but the outcomes are very rarely equal. Усіх з них є рівний доступ до університету і знань, але результат усіх є різним. So it's only the matter of finding the way to judge for engagement, to grade for engagement. Тому завжди треба знайти рівновагу і спосіб, у якому справедливим чином відзначити ступінь активності залучення студентів до обговорень. So that was a long answer to how many students do you need to run a debate. Ну, це була дуже довгою відповіддю на коротке запитання, скільки студентів треба для участі в дебатах. The second question is, can you have interactive class with 100 students or 300 students? Другим запитанням є, чи можете ви мати аудиторію з 100 чи 300 студентів, з якими ви можете рівно інтерактивно спілкуватися? And the answer is absolutely yes. І відповіддю буде, звичайно, абсолютно так. If you want to see a lecture like this, I recommend a Harvard University course, which is available online. Якщо ви хочете побачити приклад такого інтерактивного спілкування, я б рекомендував вам прослухати лекцію Харвардського університету, яка є доступною в режимі онлайн. It's conducted by Professor Michael Sandel. Цю лекцію читає професор Майкл Сандель. And it's called Justice. І вона зветься «Справедливість». And you can watch, I did this, I watched 15 hours of lecture with 300 students. Можете прослухати цю лекцію. Вона триває 15 годин, і в аудиторії знаходяться 300 студентів. And Professor Sandel asks very simple questions to ethical problems or philosophical problems. І професор Сандель задає дуже прості запитання з етичних чи філософських питань. Some of them are very classic, like the one about the train without brakes, who's going to kill 5 persons, or if you change the track, he's going to kill 1 person. І дуже простим, як приклад, є класичне запитання із моделлю щодо потягу без тормозів. Коли їде поїзд і потяг, і в нього відмовляють гальма, і він може переключитися з однієї рейки на іншу, і в одному випадку він вб'є 5 людей, а по іншій рейці він вб'є тільки 1 особу.
тобто класичне запитання щодо права вибору. If you don't do anything, 5 people will die. But if you change the track, so if you act actively, you will kill one guy to save 5 lives. Тобто передумовою є те, що потяг їде колією, відмовляють гальма, і якщо ви нічого не будете робити, то потяг зачавить 5 осіб, але якщо ви активно втрутитесь в ситуацію і зміните колію, то ви вб'єте 1 особу. So it's an ethical dilemma whether not to act and call it an accident, or act, kill a person, actively kill a person, but save 5 lives, 5 other lives. Тобто питання є етичним. Що робити? Нічого не робити і створити автокатастрофу, і вбити 5 людей, або активно втрутитися, і через вашу активність ви вб'єте 1 особу, але врятуєте життя 5. And of course, this case is an introduction to explain the idea of utilitarianism. І, звичайно, цей приклад є введенням, вступом до питання про утилітаризм. Professor Sandel asks this question openly to the audience. Професор Сандель задає це питання відкрито до усієї аудиторії, адресуючи його. And among 300 students, there are, of course, very shy people who would never speak, and there are very active people who would answer immediately. Зрозуміло, що серед аудиторії 300 студентів трапляються дуже сором'язливі студенти, які соромляться задавати запитання або активно давати відповідь, а є і такі активні, які зголошуються відразу і першими надають свої відповіді. So he lets to answer one of the most active students in the first class and asks her name. Таким чином, він запрошує дати відповідь одну з активних учасниць на першому занятті і запитує її ім'я. And whatever the answer is, in any future track of the lecture, he recalls her name. As Anna said on the first lecture, it's more ethical to kill one person than to let die the 5. І незважаючи на будь-яку відповідь, яку надала ця студентка, на кожній з наступних лекцій, він буде посилатися на її відповідь і казати на кшталт цього, як сказала Анна, людина прийняла рішення і вбила 1 людину. And then he asks, who disagrees with Anna? І потім він запитає, хто не згодний з Анною. And the guy raises his hands. He says, no, it's better to let 5 people die than to actively kill one person. І відтак якийсь хлопець здіймається і каже, ні, краще нічого не робити і вбити 5. And then he asks the same question, what's your name? The same question, what's your name? David, he says. І потім доповідач, пан Сандель, знову ж таки запитує ім'я цього хлопця, наприклад, Девід. And what is very significant, in lecture 3 or lecture 4, he remembers the names given on the first lecture to him.
І що є важливим у цьому методі, на третій чи четвертій лекції він пам'ятає ім'я того, хто дав відповідь на першій лекції. So when he finishes the explanation of what utilitarianism means, he says Anna is utilitarian, David is not. І коли він закінчує пояснення щодо того, що таке принцип утилітаризму, він каже, що Анна є утилітарною, а Девід – ні. But what is important is that by lecture 15, all the students feel that he was talking personally to each and every one of them. І що є важливим у цьому методі, що наприкінці, скажімо, 15-ї лекції всі студенти, вони відчувають, мають таке відчуття, начебто лектор звертається особисто до них, до кожного. Even though it was only maybe 15-20 students who took active part in the class and gave their names. Незважаючи на те, що нехай десь 15-20 студентів брали активну участь в обговоренні і зголосилися і назвали своє ім'я. It's very simple trick. He makes an impression that he cares for every student. That's why he's interested what is their name. І це є дуже таким ловким і легким трюком або прийомом, який створює відчуття, що професор пам'ятає імена кожного і звертається до кожного з присутніх. So even the students who were never asked a question and never said anything in the class, they potentially feel included. Таким чином, будь-хто студентів, який навіть жодного разу не брав участі у дискусії, він відчував себе потенційно залученим до цього процесу. But it takes a lot of care from the professor's side, because he must remember not only what he's supposed to tell during the lecture, but also that he's talking to persons, to human beings. Але це вимагає багато зусиль від професорсько-викладацького складу, щоб пам'ятати не тільки курс, не тільки предмет і суть лекції, яку він викладає, але й те, що він звертається особисто до кожного. And I think it's called respect. І я вважаю, що ця поведінка зветься повагою. I remember my professor of Polish language, Polish literature in the secondary school. Я пам'ятаю ім'я свого викладача польської літератури у середній школі. His name was Antoni Cięciel. Його звали Антоній Ченчель. And he was telling the stories from his early age when he learned how to read, being a small boy. І він розповідав, пригадуючи історії свого раннього дитинства, коли він ще був хлопчиком та навчався читати. And how his ability of reading made him popular among other boys. І як здібності його до читання зробили його популярним серед хлопців. Because he was reading the books to the boys who could not read at that time, and in exchange they were cleaning his feet because they were walking barefoot, from the little spikes that went into his feet.
А він користувався такою повагою, що в обмін на те, що він читав книжки, вони чистили його ноги, його ступні, а оскільки вони бігали босоніж, то там було багато скабок, і вони вичищали ці скабки. Imagine a professor who tells you such intimate stories every third lecture, every third class. І уявіть себе викладача, який розповідає про такі дуже особисті інтимні речі на кожному із 3 занять, на кожному 3-му занятті. He was able to create an atmosphere where being not prepared for his class made you feel sorry, made the students feel sorry. І він міг створити таку атмосферу в класі, коли учні відчували себе провинними, навіть якщо він не був підготовлений до занять. He was not prepared, I'm sorry, the teacher was not prepared, or students were not prepared. When the students were not prepared, Я they felt вибачаюсь, sorry. я неправильно переклав, що студенти дуже соромилися, якщо вони не були підготовлені до уроків. От така технологія мала наслідком такого досягнення ефекту. So the motivation was very personal. It was a shame to let your teacher down by not preparing for the class. Таким чином, мотивація була спрямована вона була дуже особистою, вона змушувала вас відчувати сором, якщо ви не підготувалися до занять. So we were preparing not for the grades, not because of the fear of not passing, but because of respect to our teacher, which was a return to his respect, for his respect. Таким чином, ми готувалися до занять не заради оцінок, або не із страху, але із поваги до нашого вчителя, який виказав повагу у свою чергу до нас. So, if you are able to show 300 students that you care for their education and that you show them respect, there will be this connection that allows for interactive classes. Таким чином, якщо ви будете в змозі, якщо вам вдасться продемонструвати або виявити до 300 студентів, що вам не байдуже, що ви піклуєтесь про їхню освіту, то в результаті, у відповідь, вам висловлять таку ж повагу, яку ви виказуєте по відношенню до студентів. Olena, and Ivan, thank you for the questions from the last meeting. Пані Олена та пан Іван, дякую вам за запитання, які ви загадали на минулому занятті. So this was just the proof that I remembered the 3 names. Це свідчення того, що я пам'ятаю 3 імені. Okay, were there any questions? Any more questions? I think Чи yes. є ще будь-які запитання, будь ласка? Дякую. Thank you. Які у вас є враження від проведення оксфордських дебатів в онлайн-режимі? What are implications or your impressions after the carrying out Oxford debates in online? Very bad. Дуже погані. It's a disaster. It's a disaster.
Це катастрофа. I have to admit that as much as you are, I'm scared of this technology. Маю And зізнатися, що мені не байдуже ця технологія, так же, як і вам. of course, 1 year ago, when the pandemic started, 1.5 years ago, when the pandemic started, this was the only solution. Звичайно, 1,5 роки тому, коли пандемія тільки розпочиналася, це було єдиним рішенням, єдиним вирішенням проблем. So we all had a very speedy course, learning by making of distance learning. У нас ми пройшли, начебто, такий прискорений курс навчання щодо дистанційного викладання та навчання. But of course, when it comes to a discussion, you need something more than a small picture on the screen. You need to see the body language in a more visible way. Звичайно, що дискусія, яка проводиться у такому форматі, вона вимагає дещо більшого, аніж бачити маленьку світлинку на екрані. Вона також вимагає мови тіла. So you can immediately see in real life, you can immediately see if someone is certain of their arguments or full of doubts. Якщо вона проводиться, ця дискусія, маю на увазі, не в режимі онлайн, то ви відразу помітите, коли аргументи, людина, яка наводить аргументи, вона впевнена з того, що вона говорить, або ні. So if you ask me, is it possible to organize an Oxford debate via Zoom online, then the answer is yes, it's possible. Тобто, якщо ви мені задасте питання, чи можливо організувати проведення оксфордських дебатів в режимі онлайн, відповідь буде так, звичайно, можливо. But the effect of this debate, the teaching effect, is not even 50% of what it could be in real life. Але ефект від такого дебату, навчальний ефект, буде менш ніж 50% порівняно з тим, якби ці дебати відбулися в реальному форматі. And I hope you have the same feeling just with ordinary classes. Сподіваюся, що рівно такі ж відчуття у вас виникають при проведенні звичайних занять. Тут є ж таке питання, як організувати оксфордські дебати з технічних дисциплін, там, з медицини, з дисциплін, які передбачають більше таких вузьких. Well, we spoke about it a little bit last time. The simple answer is you have to find a problem which is not solvable with 0-1 equation. Ми вже на це питання пробували знайти відповідь минулого разу, і відповіддю було таке, що ви маєте у цьому предметі знайти таку проблему або запитання, яка не вирішується методом 0 до 1, 0 чи 1. Таким порівнянням. Уравнення. Actually, the trick with the Oxford debate is that when you formulate the topic, it must sound extreme. It's one way or the other. There is nothing between. Такою особливістю оксфордських дебатів, що ви маєте винайти таке запитання, на яке має бути така однозначна радикальна відповідь. Так чи ні?
but everybody knows, the debating parties and the audience, everybody knows that the solution lies somewhere in between, closer to one position or to another, but it's somewhere in between. Але обидві, кожна сторона, і доповідач, і аудиторія, вони добре свідомі того, що відповідь десь посередині лежить. So I guess with natural sciences or technical sciences, you can also run an Oxford debate. Тому я можу уявити, що з природничих наук, точних наук, ви теж можете організувати та провести оксфордські дебати. Because they are never completely detached from social sciences. Тому що вони ніколи не є зовсім відірваними від соціальних наук. There was a question, how do you run a debate on a subject on construction materials? Було також таке запитання висловлено, як би ви провели дебати з предмету щодо будівельних матеріалів. And I thought about it for a long time, and I came up with a question which might turn into a topic for Oxford debate. Я дуже довго думав над цим питанням, і, здається, я винайшов одну тему, яка могла б бути винесеною на оксфордські дебати. Sturdy and cheap materials are better than beautiful and expensive. Це прочні та дешеві матеріали, вони є кращими, ніж прекрасні та коштовні. And yes, you can have a debate. І I know так, it's an з цього economic- можна створити дебати. Я розумію, що це економічні аспекти. It's more economic aspect of construction materials, but also aesthetic aspects of construction materials. And both of these aspects are not 0-1. So they are not to be solved one way or another. Звичайно, що питання естетики і коштовності, вони є противагою щодо дешевизни та міцності, але це рівняння ніколи не можна виявити шляхом рівняння одиниця чи нуль. I see a different problem, that if during the course on construction material, you waste 1 hour of your course for a debate, you will have no time to explain the details of how to make a good concrete. Але у чому я бачу іншу проблему. Якщо ви протягом години будете дискутувати на цьому приклад, використовуючи приклад, який я вам навів щодо будівельних матеріалів, у вас не вистачить часу для того, щоб пояснити, як зробити гарний бетон. And by the end of the day, your graduates will produce a lousy concrete and the building will fall. І в кінцевому результаті ваші випускники, вони будуть виробляти поганий бетон, і споруда впаде. So this compromise can be only solved by extra curriculum activities of the students. І цей компроміс може бути досягнутий тільки шляхом позакласових занять з включенням у учбовий план позакласової роботи. Not all of my students, but some of my students were so dragged into Oxford debates that they have established
a debating society. Деякі, не всі, але деякі з моїх студентів були у такому захопленні, як від наркотиків, скажімо, від цих дебатів, що вони навіть створили такі товариства із дебатів. And they ask me every other week, every 2 weeks, they ask me to come on Wednesday to a pub to listen to their debate. І кожного другого тижня вони у середу запрошували мене відвідати паб, щоб послухати їхні дебати. And their topics were always very hot, very accurate, very on-time topics, І up-to-date їхні topics. предмети і питання, які вони обговорювали, були завжди дуже актуальними. Вони були на устах у суспільства, те, що вони обговорювали. So if this was academic year, it's not, but if this was academic year, last Wednesday, I know that the topic of the debate would be, should we let the refugees from Belarus in, or should we keep them out? І якщо б це були питання, які винесені на дебати, скажімо, минулої середи, якщо б мені запропонували висунути питання для обговорення, я б запропонував таку дилему. Чи дозволити нам чи дозволити біженцям з Білорусі в'їзд до наших країн, чи ні? And of course, this is a very, very hot topic, very current topic, and very important question. І, звичайно, що це дуже гостре і актуальне питання, і воно є надзвичайно важливим питанням сьогодення. And because of the martial law that has been introduced along the border with Belarus, we have no access to information about it. І тому що вздовж білоруського кордону введена комендантська година, ми не маємо інформації щодо ситуації на кордоні з Білоруссю. So we don't know, we don't have any objective information. We have only information from the government. І у нас немає, тому що оголошений військовий стан, ми не маємо інформації неофіційно. У нас є тільки інформація офіційна, що нас поступає від уряду. Because non-government organizations and journalists are not allowed to enter the zone. Тому що представникам неурядових організацій та журналістам не дозволено відвідувати цю зону. And I'm really interested in what is the students, what the young people opinion about the action of the government. І мені було дуже цікавим дізнатися про думку та ставлення студентства щодо рішень та дій уряду у такій ситуації. 2 years ago, the hot topic in Poland was anti-abortion law. 2 роки по тому у польському суспільстві надзвичайно актуальним було питання щодо закону про заборону абортів. And there are some topics that are always hot. І завжди можна знайти деякі запитання, які є дуже гострими. It's the capital punishment, the death penalty. Це смертна кара, Possession of guns, право на володіння зброєю, abortion. аборти. Well, I think these three are the evergreen topics for Oxford debates. Я вважаю, що ці 3 питання є завжди питанням, які
відкривається зелене світло на участь у оксфордських дебатах. And this was the answer to what question? І це було моєю відповіддю на задане запитання. Може бути наступне? The next question. З огляду на останній приклад, які обмеження в дебатах мають бути запроваджені? Чи взагалі мають бути якісь обмеження? The other question was, are there any restrictions to be introduced to the debates, or there are any provisions that would introduce restrictions to the issues to be put during the debates? Hopefully not. When you speak about the topic of the debate, hopefully not. Якщо ви кажете про тему, про питання дебатів, я сподіваюся, що ні. There should be no taboos in the debate. Під час дебатів не може бути питання про табу. But there are some restrictions as to the form of discussion. Але є деякі обмеження щодо форми обговорення. And one of them is absolutely essential. І одне з цих обмежень є абсолютно важливим, суттєвим. That the debating parties must always attack an argument and they may never attack a person. Що учасник дискусії може атакувати або нападати на будь-яке питання, але саме питання, і цей учасник не може нападати на промовця, тобто на того, з ким він дискутує. So in the Latin saying, it's the discussion ad argumentum and not ad personam. Тобто латинью це звучить, що що обговорення або дискусія ведеться щодо аргументу, але не щодо персони, яка висуває цей аргумент. This is somewhat different to a discussion that you might see in the court chamber. Ну, ця картина є дещо відмінною від тої ситуації, яку ви можете спостерігати у залі засідань суду. For instance, during the trial, you can say, how can you plead for a family if you are divorced? Наприклад, під час судового процесу, як ви можете звертатися в аргументації до сімейних цінностей, якщо ви у розлученні перебуваєте? So such argument would be, or such statement would be improper in an Oxford debate. Тобто такий аргумент, таке відношення воно буде вважатися невідповідним під час оксфордських дебатів. Тобто це неналежне. So for instance, if the topic is should the homosexual marriage be allowed, be legal in this country, you cannot use the argument, but you are gay. Тобто, якщо, наприклад, обговорюється питання щодо допустимості гомосексуальних стосунків з гомосексуальних браків у суспільстві, контраргументом не може бути такий аргумент, як, наприклад, «та ви ж гей». So it's always about the arguments and never about a person who states the statement, who states the argument. Тобто суть обговорення – це завжди обговорення самих аргументів,
самих наведених фактів, але не щодо персони, яка висуває ці аргументи. I can explain why this rule is the most important one. Я можу пояснити, чому це правило є самим основоположним. Because when you cross this line, the hate speech begins. Тому що коли ви перетинаєте цю лінію, то починає говорити ненависть. That's exactly the moment when you start to formulate arguments ad personam. Це та точка відліку, коли ви починаєте формулювати свої аргументи стосовно персони, з якою ви ведете дискусію. So when you organize an Oxford debate on a delicate matter, Таким чином, коли ви організовуєте оксфордські питання і висуваєте тему дуже делікатну до обговорення, it's the responsibility of the teacher, of the organizer, to remind the students not to go personal. Тому відповідальністю викладача є нагадувати студентам, щоб вони не переключалися на особистості. There are other formal restrictions, but they are not as important. They just help to keep discipline in the discussion. Є деякі інші формальні обмеження, які не є такими суттєвими, але які все ж таки висуваються по відношенню до дискусії. So if you let me now tell you these formalities of the Oxford debate, you will understand why this is so formal. Why the Oxford debate is so formal. Якщо ви дозволите, я доповідатиму вам про організацію формальностей проведення дебатів, то ви зрозумієте причини, чому існують такі умови чи формальності. So the debate starts with an expose, with the opening speech of the proposition. The teams are called proposition and opposition. Під час дебатів команди, на які розподіляється аудиторія, є пропозиційною командою та опозиційною, тобто провладною та опозиційною. І на початку пропозиційна команда виступає з вступним словом, з таким, так би мовити, експозе. And this is the moment when the proposition party presents all the speakers on the other side of the bench, of the opposition. І на цьому етапі команда з числа пропозиції, вона представляє ту команду, яка стоїть на протилежній лаві, на лаві опозиції. Then they present the topic and its boundaries. Затім, потім вона розповідає про предмет та межі цього предмету. So, for instance, if they discuss minimum wage, they have to define what the wage is. Таким чином, щоб пояснити, якщо вони говорять про мінімальну зарплату, вони мають зазначити про зарплату. Then they lay out the basic arguments for the topic. Потім вони викладають базові аргументи щодо цього питання. And they call the audience to support the topic, to vote for the topic. Потім вони закликають аудиторію підтримати викладену аргументацію. Then for the next 10 minutes, the opposition takes the floor
presents the members of the proposition. Потім 10 хвилин відводиться для слова на відповідь команди опозиції, під час якої вони представляють команду пропозиції. They lay out counter-arguments and call to vote no. Вони викладають контраргументи і закликають проголосувати ні. And then the two parties take turns for 10 minutes each. І по тому ці обидві команди міняються місцями по 10 хвилин кожна. And the last speakers make a summary of entire debate. І останній з виступаючих, він підбиває підсумки усіх дебатів. So they have to make an account of all the arguments their party presented and all the counter-arguments the opposition or the opposing party presented. Таким чином, вони мають врахувати всі аргументи, які наводилися з числа їхньої команди, а також ті аргументи, які були наведені з числа опозиції. And then there is the voting. А потім проводиться голосування. In Oxford Union Society, they have their own building because they are 250 years old. У Оксфордському товаристві для цього відведена окрема споруда, окрема будівля, тому що цьому товариству вже 250 років. And in the debating hall, there is an exit door with a pole in the middle. І у цьому сесійному залі є вихід, і посередині цього виходу стоїть стовп. So the voting takes place by leaving the room either through the yes part of the door or through the no's part of the door. І голосування проводиться шляхом виходу із приміщення через вихід так чи вихід ні. But of course you can organize the voting very simply by handing in the cards with yes or no, the voting cards with yes or no. Але, звичайно, ви можете організувати голосування у більш простий спосіб шляхом бюлетенів. The very important part of Oxford debate is before the debating starts. Дуже важливою умовою оксфордських дебатів є те, що до початку самих дебатів So the main speaker of the house presents the topic and asks the audience about their initial opinion on the topic. Головний під час якого головний спікер у палаті, він представляє аудиторії предмет і запитує ставлення аудиторії до викладеного питання. So it's like a public poll. What do you think? Це як опит громадської думки. Що ви думаєте? Yes or no? Так чи ні? Of course, there could be a third answer. I have no opinion or I don't know. Звичайно, може бути третій тип відповіді. У мене немає позиції з цього питання. Я не знаю, так чи ні, чи я за, чи проти. Which in the voting process at the end of the debate will take the form of abstaining from voting. Яке буде зараховувати наприкінці проведення дебатів, як утримався від голосування.
So who wins the debate? Отже, хто виграє дебат? It's not the party who gained more votes in the voting. Це не та партія, яка отримує більше голосів під час виборів. But it's the party who won the greatest difference in votes between the public poll and the voting, the final voting. Але та команда, яка здобуде найбільшу відмінність у голосуванні, порівняно з опитом громадської думки, яка відбулася на початку після виступу спікера палати, і між тією кількістю голосів, які вони отримали під час голосування. So imagine a topic that I presented on Monday. This house believes that pension system should be voluntary. Також, наприклад, уявимо таку ситуацію, коли я винес на обговорення палати дебатів питання і ствердження, що пенсійна система має бути добровольною. Imagine that debating students and the audience is in their 20s. They have no idea what sickness is, what old age is. І також майте на увазі, що аудиторія і промовці, вони у такому віці десь 20 років, які не мають уяви, що таке хвороба, що таке якісь вікові проблеми. And they study economics, which means they have quite liberal views on economy. І до того ж, зверніть увагу, що вони вивчають економіку, тобто у них є досить такі ліберальне ставлення до економіки. So if you ask this group of people, should social security, and they never paid a social security contribution in their life. І також ніколи в житті вони не робили внески на соціальне страхування. So if you ask them, do you think pension contributions should be voluntary or mandatory? 80% will answer, of course they should be voluntary. І таким чином, якщо ви звернетесь до цієї аудиторії з запитанням, чи має бути пенсійна система обов'язковою чи добровільною, то, звичайно, 80% аудиторії дадуть відповідь, що, звичайно, це має бути добровільна справа. After 1 hour debate, and after hearing the arguments of the proposition and opposition, А через 1 годину дебатів, після того, як бути заслухані аргументи з боку опозиції та пропозиції, they are still in their 20s, they are still quite liberal. Вони знаходяться у тому ж 20-річному віці, і вони схильні також до ліберальних поглядів. But the result of the voting is 60% for voluntary and 40% for mandatory system. Але результатом голосування буде 60% за добровільну систему, а 40% за обов'язкову. So it's still the majority would be for voluntary system, but it's the party who argumented for mandatory system who wins the debate. І незважаючи на те, що більшість голосів все-таки буде за добровільну систему, але переможцем дебатів буде визначено ту команду, яка висувала аргументи за обов'язкову систему пенсійного забезпечення. Because they convinced
20% of the audience to change their mind. Це відбулося тому, що вони переконали 20% аудиторії поміняти свою точку зору. And in the Oxford debate, you award these students who argument better, who are more convincing, and not the students who are right. І ви присуджуєте перемогу тим студентам, які більш переконливі, які краще аргументацію наводять, аніж тим студентам, які праві. I told you last Monday that I learn from my students during these debates a lot. I will tell you now what I've learned from the first debate on mandatory voluntary system. У понеділок у своїй лекції я вам вже розповідав, що я дуже багато чого навчаюся від студентів, і наразі я вам хочу розповісти, чому я навчився під час перших дебатів щодо обов'язкової системи пенсійного забезпечення. Surprisingly often, this debate ends up with a conclusion. Моїм здивуванням було те, що часто за підсумком дебатів доходило до таких аудиторія доходила до таких висновків. That mandatory system, obligatory system, is in or favors the rich and the wealthy, and not really the poor and the needy. І вона зводилася до того, що обов'язкова система пенсійного забезпечення, вона є більш сприятливою для багатого населення, багатих людей, аніж до бідних верств, які дійсно нуждаються в ній. Because, and these are the words of my students, тому що, і це є слова, наведені моїми студентами, the mandatory and universal system keeps the majority convinced that they have social protection. Тому що загальна і обов'язкова система пенсійного забезпечення, вона змушує більшість відчувати свою соціальну захищеність, відчувати більшість населення, що вони є соціально захищеними. And mandatory contribution of the rich members of society, а обов'язкова система щодо багатих верств населення is a very low price to keep the social peace. Вона є дуже низькою ціною, яку вони платять за підтримання соціального миру, соціальної злагоди. Because if there was no mandatory contribution, тому що у противному випадку, якби не було обов'язкових внесків, the poor majority who was not insured would eventually come to your door and demand to share your wealth. Тому що у тому випадку більшість бідного населення, вона би прийшла під ваші двері і вимагала би справедливого розподілу, поділитися своїм багатством. And they would do it either in a democratic way, they would have majority of votes, or they would do it by force. І вони б змушені були це зробити або в демократичний спосіб, шляхом більшості голосів, або під тиском сили. I have to confess, I was a little bit scared about how cynical are my students. Маю зізнатися, мушу визнати те, що я був дещо наляканий цинізмом моїх студентів.
but I admit there is little truth in this conclusion. Але я визнаю, що у такому висновку є частка правди. Okay, now when you know how the Oxford debate is conducted and what it looks like, more or less, let's talk about the hardcore of the debate, which is the topic. Добре, таким чином, відтак ви зараз знаєте, як більш-менш організований проведення оскарських дебатів. Давайте перейдемо до суті питання, тобто до предмету обговорення. In a classical Oxford debate, the topic is very rarely formulated as a question. У класичному вигляді оксфордських дебатів запитання рідко воно формулюється у вигляді запитання. Тобто проблема, яка виноситься, вона рідко висловлюється у вигляді запитань. So the topic must be formulated as a positive statement, as a call to action. Тобто питання має бути сформульовано у позитиві і мати під собою заклик до дії. У ствердженому нахилі має бути сформульована тема і закликом до вжиття дій. Because it's the preparation for a discussion in the British Parliament. Оскільки це є підготовкою для дискусії у британському парламенті. Almost each topic at Oxford Union Society starts with the words "This House believes." Кожне обговорення будь-якого питання в Оксфордському товаристві починається такими словами: ця палата вірить в те, And this word "house" refers to House of Commons and House of Lords. Тобто the two chambers of the British Parliament. Тобто зібрання вважає за доцільне наступне. Це таким чином Палата общин громад звертається до Палати лордів у британському парламенті. So when you formulate the topic, it's good to start with the words "this house believes" or "this house would do something." Тому добре розпочинати дебати з такого твердження, що це зібрання вважає за доцільним, воно вірить у наступний постулат, у наступне твердження, або тим, що вона вважає за доцільне зробити те-то чи це. For instance, a very British topic would be "this house would ban fox hunting." I'm sorry, ban? This house would forbid, like forbid, would put a ban on fox hunting. Hunting for foxes. Fox hunting, yeah, I got it. Наприклад, що це зібрання, воно вважає за доцільне заборонити полювання на лисиць. Very British topic. Дуже британський предмет, британська тема така. I participated in the debate entitled "This House believes that socialism is dead." Таким чином, громада намагається висловити своє ставлення до того, що є соціальним злом. The topic I invented is that pension system
should be made voluntary. І питання, яке я винайшов, це соціальна система страхування має бути добровільною. I hope you have the feeling on how the topic should be formulated, good enough to formulate your own topic for the construction materials subject. Сподіваюся, що через мої пояснення у вас склалося досить таке зрозуміле поняття щодо того, як формулюються питання, які виносяться на оксфордські дебати. Can you please try to formulate a topic or two for an Oxford debate, which would be extreme enough to formulate the discussion, to spark the discussion? Будь ласка, чи не можете ви, чи не могли б ви сформулювати пару таких проблемних питань, гострих проблемних питань, які могли б слугувати предметом для обговорення на оксфордських дебатах? Дозвольте. Можливо, Можливо, на злобу дня доцільність введення карантинних заходів до студентів і, зокрема, переходу на дистанційне навчання. Perhaps that would be a very radical питання if there is experience to introduce quarantine conditions for education of students and to swapping to distance learning. This is a very good subject. Дуже добрий предмет для обговорення. But not a topic, not the title. The title should be a statement. Але не назва. Назва має бути у вигляді заяви викладена. So the statement could be, our university should introduce only distance learning. І заява це могла б звучати так, що наш університет має ввести тільки дистанційну форму навчання. I do have more problematic topic. Я зрозуміла, тобто більш лаконічно, топіки більш лаконічно ми маємо формулювати. Да. Дякую. I have a more controversial topic. У мене є пропозиція щодо більш контроверсійного питання. Our university will let only vaccinated students in the class. Наш університет має допускати тільки вакцинованих студентів до занять. And the rest will be distance. That's the... А решта буде навчатися дистанційно. От таким чином поставити запитання. Боюсь, що частині студентів подобалось на дистанційному. I'm afraid most students would like to have a distance type of education. Це мій Then let's reverse it. Добре, давайте іншим боком повернемо. Probably you are right. Можливо, ви праві. I also have an impression that more students pass the exams with distant learning than in real life. У мене теж таке є враження, маю зізнатися, що студенти більше складають іспити в дистанційній формі, аніж у реальному житті. And they learned how to pass exams in a distant situation. І вони навчаються дуже добре складати іспити у дистанційному довкіллі. It's enough to have two screens. Достатньо мати два екрани. Два гаджети там, проблем немає. Оцінки зашкалюють. Я перераховувала недавно середній бал успішності за літню сесію, бо на моїй пам'яті таких захмарно високих балів не було у моїх студентів.
Перерахувала ще раз, все зійшлось. The grades reach beyond the limits, and my experience says that never in life I have been witnessing these high grades, number of good exam results. That was not a question, that was a statement. Це не було запитання, це було твердження. Do you have other controversial Є. topics Будь for Будь ласка, the debates? є ще контроверсійні? В чаті тут є теми. COVID vaccination should be mandatory. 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 Mhm. Mandatory. That's one of the hottest topics for the discussion. Це є And найбільш питанням для обговорення. and we have examples from France where the vaccination was not really made mandatory, but there is a very strong segregation in social life between vaccinated people and non-vaccinated people. І у нас є сучасний приклад з Франції, де вакцинація не була введена як обов'язкова, але за наслідком вакцинації була у суспільстві проведена дуже жорстка сегрегація між тими, хто вакцинований та не вакцинований. And by the way, this topic is a test of utilitarianism in real life. І, до речі, це питання, між іншим, є тестом на утилітарізм у реальному житті. Because to force people to vaccinate is to diminish their individual rights, to reduce their individual rights in order to protect the common good, which is the public health. І питання заключається в тому, що введенням обов'язково через примусову вакцинацію ви обмежуєте права особистості задля розширення прав загального блага, які віднесені до загального блага. And of course, utilitarianism is all about the rights of individual against the rights of the group. А суть утилітаризму наполягає в тому, щоб ставити у перевагу індивідуальним правам навпроти прав загальних. The utilitarian decision is the decision of the doctor who has one COVID bed and two patients. One is a professor and the other is a pensioner. Who do you save? Те ж саме стосується оця функція або ця експресія утилітаризму, вона дуже яскраво наведена у такому прикладі. Якщо, припустимо, доктор, у нього є тільки одне ліжко у лікарні для лікування хворим на ковід і два пацієнта. Один з пацієнтів є професором, а другий з пацієнтів є пенсіонером. Як ви вважаєте, кому він має надати перевагу щодо надання цього єдиного ліжка? So yes, mandatory vaccination is a perfect topic for an Oxford debate, and I can already see on your faces that you are ready to discuss it. Так, звичайно, питання вакцинації є дуже належним питанням до оксфордських дебатів, і я з ваших облич, по виразу ваших облич, бачу, що ви готові взяти участь у цих дебатах. Everybody has an opinion about it, don't you? У кожного є своя власна думка з цього предмету, чи не так? Okay, don't share it with me. Добре, Convey it to your students.
Можете не розповідати мені про свою власну точку зору. Я надам таку можливість, щоб ви своїм студентам її виклали. But one important secret is not to let them know your personal opinion before the debate. Але дуже важливою передумовою є те, щоб ви не дали їм можливість дізнатися про вашу особисту точку зору до того, як почнуться самі дебати. And referring to the most important principle of debating, the question, are you vaccinated, would be forbidden І in such debates. відносно базового принципу ведення дебатів, про який я на початку вам розповів, питання, чи ви самі вакциновані, воно є табу, воно є заборонено. Не можна ставити цього запитання у таких дебатах. Okay, any more? Добре, чи є ще будь-які? Так, цифровізація порушує приватну безпеку. Порушує яку безпеку? Приватну безпеку. Digitalization violates the private security. But the answer is yes. Відповідь так. It's a good topic, and it also takes two values at stake. One Дуже is добре запитання, і на ставці є два аргументи. One is privacy, and another one is security, public security. Перше – це приватність, і другий – це громадська безпека. And there is a lot of gray zone between the extremes. І між крайніми відповідями є дуже широка сіра зона. You probably remember after 9/11 attack, when all the airports started a thorough checking of each individual. Можливо, ви пригадуєте часи після атаки 9-11, коли в усіх аеропортах була запроваджена система дуже ретельного догляду. If you entered the airport with covered mouth, you would be shot down. Якщо ви входили в приміщення аеропорту з маскою на вашому обличчю, вас мали пристрелити. Now, with the COVID situation, if you enter the airport without the mask, you will be shut down. І тепер навпаки, якщо ви входите в приміщення аеропорту без масок, то вас закриють. But it's all about security. In the first case, it's an anti-terrorist security, anti-terrorist attack security. In the second situation, it's anti-COVID. So it's public health security, public security. І в обох, зверніть увагу, в обох випадках це питання безпеки. В першому випадку це було питання безпеки відносно терористичних атак. І у другому питанні це питання безпеки громадського здоров'я у зв'язку з пандемією COVID. But I see a lot of small topics inside the big topic, digitalization versus privacy. Але я бачу безліч більш дрібних запитань у глобальному запитання щодо диджиталізації проти приватності. So, for instance, we are very keen on giving away our privacy to private companies like Facebook or Google, but not to public entities like tax authorities or social security authorities. Наприклад, ми
вкрай охоче поступаємось приватністю перед приватними компаніями, такими як Google, а на протилежність до цього ми дуже піклуємося про приватність, коли йдеться про податкову інспекцію. And the topic for the debate would be that private companies will make more abuse of your personal data than the state. І питання, тема для обговорення буде звучати таким чином, що у приватних компаній є більша схильність зловживати вашими персональними даними, аніж у держави. And the answer is not clear, so it's a field for a debate. І Дякую. відповідь Дуже все не є зрозуміло. очевидною, і це і є темою для дебатів. Okay, we have 1 minute left, so it's either I will cordially thank you for participating in this very boring teaching experience, boring for you, but Добре, exciting for me. у нас є лише хвилина, залишилася нашої зустрічі, і ми можемо зробити що? Або я подякую вас за те, що ви взяли участь у такій нудній лекції, нудній для вас, але надзвичайно цікавої для мене. But I encourage you to take your vaccinated students inside the class and try out the Oxford debate. Але with я them. дуже They will love it. заохочую, пропоную, запрошую вас запросити ваших вакцинованих студентів на заняття і провести з цього питання про вакцинацію оксфордський дебат. If you would like to see the Oxford debates first, and I recommend you do, you can go on the website of Oxford Union Society. І якщо ви хотіли б перед цим особисто переглянути, як проводяться оксфордські дебати, а я дуже рекомендував би вам це зробити, то я порадив би вам завітати до веб-сторінки Оксфордського товариства, суспільства, Оксфордської спілки дебатів. They have a YouTube channel with Oxford's debates, and for me the most exciting debate I've watched recently was a debate from maybe 3-4 years ago. У них є особиста сторінка на Ютубі у цієї спілки дебатів Оксфордської, і я найбільш захоплюючу дискусію щойно нещодавно бачив дебатів, які відбулися 3 чи 4 роки по тому. And the topic was, this house believes that Islam is a religion of peace. І темою цих дебатів було твердження про те, що ця палата вважає, що іслам є релігією миру. And the debate was organized the day after an Islamic terrorist killed the British soldier in north of England. І ці дебати проводилися наступного дня після того, як британського солдата було вбито у північній Англії. So when you know how the voting is organized and who wins the debate, you can imagine what was the result of the public poll. І якщо ви знаєте результати і як проводиться голосування, то ви можете передбачити, які результати були отримані в результаті
опитування громадської думки. So with the final voting, obviously the proposition won. І є цілком очевидним, що у підсумковому голосуванні виграла сторона пропозиції. But despite of this circumstances, these special circumstances, I highly recommend the argumentation of both sides. It's really good debate. Але незважаючи на ці очевидні результати, я б дуже рекомендував вам продивитися ці надзвичайно цікаві дебати. If you have your personal opinion about Islam, it will not be the same after this debate, whatever it is. І якщо у вас є своя персональна точка зору відносно ісламської релігії, незалежно від того, чи вона позитивна, чи негативна, після цих дебатів ви її можете поміняти. Okay, thank you very much for Добре, meeting with me. дуже вам дякую за те, що ви взяли участь у цьому засіданні зі мною. It was a great pleasure, and I really hope that we can meet in real life very soon. Мені було дуже приємно, і я дійсно дуже сподіваюся на зустріч, як найскорішу зустріч з вами у реальному житті. Дякуємо. Thank you. Дякуємо. Thank you very much. Дякую. Thank you. Oh, and thank you, Mr. Nicola, for As usual, thank you. perfect Yes, translation. I am your servant. Thank you. Thank you. Thank you very much. Pleased to know. Thank you.